Погода в Україні на Новий рік буде зовсім не новорічною. Детальніше розповів народний синоптик Станіслав Щедрін. Він зазначив, що в Україні на Новий рік майже не буде снігу. Навіть температура буде переважно плюсовою. Водночас у більшості областей 31 грудня та 1 січня будуть невеликі дощі, а місцями мокрий сніг. 31 грудня та 1 січня по всій країні очікується відносно тепла погода. Температура повітря коливатиметься в межах від 0 до плюс 3 на заході, півночі та північному сході. І до плюс 2, плюс 5 на решті території, написав Щедрін. Синоптик Наталія Птуха розповіла про те, що Україну накриє мокрий сніг та дощ. Вона назвала дату потужного циклону. За її даними, погодні умови почнуть змінюватися із п'ятниці 22 грудня. Очікується надходження атмосферного фронту із північного заходу. Синоптик попередила, що насувається доволі потужний циклон з центром над Скандинавією і трохи над Балтійським морем, який зачепить територію України. Атмосферний фронт просуватиметься із заходу у східному напрямку. Синоптик Наталія Голеня сказала, якою буде погода на Різдво і Новий рік. Вона попередила про можливість опадів у вигляді мокрого снігу і дощу на Різдво 25 грудня. Але температурний фон у цей день залишатиметься таким самим. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.